Фармадол – таблетки від головного болю. Бабуся, яка намагалася зловити автівку до найближчої поліклініки, адже пропустила свій автобус. І водій, який їхав в інший бік, але розвернувся, щоб підвести, бо решта проігнорувала. До речі, сьогодні в мене день народження. Сьогодні? Сьогодні. Я вас вітаю. 89. Я вас вітаю. Дякую, це мені не такий подарунок. Це відео розлетілося соцмережами і нагадало нам усім, наскільки важливо робити добрі вчинки. Ви молодець, ви чудово виглядаєте. Добро створює людину. Добро створює людину. Так, бачите, добро, Андрійко. Сніданку вдалося розшукати героїв цієї щемливої історії, яка трапилася в Києві. Знайомтеся, Андрій. Саме він допоміг бабусі. Йому 42, працює в рекламі, того дня якраз їхав на роботу. Вона навіть вибігала на дорогу і махала руками. Я тоді вимкнув телефон, почав знімати просто для того, щоб зняти, яка по рахунку автівка зупиниться. І потім там 5-та, 6-та, 8-та проїхали, ніхто не зупинявся. Ну, взагалі мені якось сумно стало за цю жінку. Я вирішив, що я тоді розвернуся і сам під'їду. Андрій каже, спершу планував показати відео лише своїм дітям, щоб у майбутньому вони чинили так само. Але згодом все ж опублікував його в інтернеті, бо Нінель Васильівну має почути кожен. Добро це любить все. От все любить. Їй 89. За професією гідрофізик. Викладала на геологічному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Досліджувала можливість проведення каналу «Німан-Дніпро», відкривала гідростанцію в Бресті, займалася очищенням стічних вод. Присвятила науці більше ніж 40 років свого життя і дуже цим пишається. А це Латвія. В Латвії і Товста башня. Це я тут в командировці. Бачите, це я на льду. Оце досліди роблю. Отак зимово одягнене, отак на цьому. А це перший рік роботи в Білорусі літом серед квітів. У молоді роки Нінель Васильівна була шибайголовою, добре плавала, якось навіть припливла Дніпро. Та найбільше обожнювала альпінізм, підкорила не одну вершину Тяньшаню. Гори настільки тягли, настільки ця суровість і велич природи, оце небо, оце ці кольори, ці хмари. І один раз мені осталося, я дежурить в палатці, дежурить з рацією, в мене все, а чую, як топ-топ-топ іде цей сніжний барс. Господи, хоч би він лапою мені там палатку не зачепив. Просто це було незвично і на все життя. На початку повномасштабного російського вторгнення Нінель Васильівна евакуювалася в Словенію. За кордоном без діла не сиділа. Вчила словенців, як харчуватися правильно. Як же можна їсти тричі на день м'ясо? Я їм пишу, візьміть, наприклад, овсянку. Гречка – о, це пісня, а не каша. Мама наша казала, діти, їжте гречку. Бо вона королева каша, і від неї не товстіють, а вони всі такі, ножки в них такі, понімаєте? Я кажу, зверніть увагу на нашу славетну кухню, наприклад, борщі. Нінель Васильівна має сина, доньку та онуку, а девіз її життя – це фраза, яку вона кілька разів промовила на відео. Добро створює людину. Андрія, який підвіз її до поліклініки та подарував квіти, пригадує з усмішкою і називає великим згустком позитивної енергії. А от на запитання, чи продовжують вони спілкуватися, чесно відповідає ні. Адже тоді вони не обмінялися контактами. До перемоги. На все добре. Спасибі.